На що тільки не підеш заради вакцини. На Сполучених Штатах дві жінки вдалися до бабусь, аби оминути чергу і щепитися від ковіду. Американки заздалегідь зареєструвалися по інтернету, тільки накинули собі років, що було більше 65. До центру вакцинації приїхали в чепчиках, окулярах та рукавичках. Там на підозрілих пацієнток і звернули увагу медики. Коли перевірили документи, з'ясувалося, одній зі стареньких 34, а іншій 44. До того ж, першу дозу вакцини вони вже отримали, от тільки як і де – невідомо. Порушниці відбулися усним попередженням. Якщо псевдобабусі ще раз спробують вакцинуватися без черги, їм загрожує арешт.